Літературні посиденьки, виставка однієї книги, поетичний дебют, селфі-акції, майстер-класи, ігроленди. Тиждень дитячого читання в обласній бібліотеці для дітей цього року вирізняється розмаїттям творчих платформ. От у нас є розроблена програма тижня дитячого читання. Батьки, як батьки, так і діти можуть познайомитися з цією програмою на сайті нашої бібліотеки. Також завітавши до бібліотеки, в нас є оголошення. Під час цих заходів будуть різноманітні зустрічі з письменниками, зустрічі з цікавими людьми, також багато дуже ігрових, дозвільєвих форм для дітей. Тому ми будемо раді, якщо наші маленькі тернополяни завітають до нашої бібліотеки. П'ятирічний Тимофій Коцяпута прийшов зі своєю матусею до улюбленої бібліотеки на відкриття тижня дитячого читання. Хлопчик з 2 років – активний читач. Ми беремо цікаві книжки, і там, де багато тексту і малюнків. Ну, деколи, і в яких майже немає малюнків, і малюнки не кольорові. Ли собі чоловік і жінка. Мали вони цапа й барана. Школярі, малюки з дитячих садочків разом з батьками підтримали читацький флешмоб. Ми читаємо, а ти? З таким гаслом, а ще з книжками, кульками і плакатами юні читачі вийшли на Майдан. Ми запропонували нашим батькам долучитися до флешмобу. І сьогодні вони з власними дітками прийшли для того, щоб підтримати тему читання. Ми будемо оголошувати лозунг флешмобу «Ми читаємо, а ти?» і таким чином спонукати до читання. Моїй донечці 8 років, ми прийшли підтримати флешмоб, тому що ми часто приходимо в бібліотеку і читаємо книжки, і донечка дуже любить читати. Краса природи – це справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, і всюди казка ожива. Завершиться тиждень дитячого читання наступного понеділка святкуванням Міжнародного дня дитячої книги. Світлана Шумна, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.